20-річний Максим Сахневич Черняхова потребує 250 тисяч гривень на лікування. У серпні минулого року Максиму діагностували рак лімфоузлів другого ступеня. Після 6 курсів хіміотерапії закінчив лікування. Через 4 місяці хвороба повернулася. Зараз йому потрібне лікування і автологічна трансплантація кісткового мозку, щоб не дати хворобі прогресувати далі. Каже, все почалося з кашлю весною 2018 року. Після ОРВІ залишився кашель, температура 37,5 постійно, нічні поти, з'явився зуд постійний потів. Ну, перша думка, що це ускладнення від ОРВІ. Воно саме пройде. І от пройшов місяць, я замітив, що симптоми просто не проходять. Що все як було, так і залишилось, кашель тільки почав посилюватися. Тоді я звернувся до лікарів, зробив, здався аналіз, і мені поставили діагноз бронхіт, які більшості людей ставлять, тому що лімфома Ходжкіна, вона дуже коварний такий діагноз, вона маскується під багато хвороб. Настало літо через декілька місяців, ми сиділи з друзями, розмовляли, і один друг мені говорить: «Максим, що це в тебе за гуля?» Така, вона вже стала такий червоний, як більше навіть як яйце курине. А я навіть не звертав на це увагу. Тоді дійсно підійшов до зеркала і побачив, що в мене тут вже такі більше, ніж яйце, така гуля, червона вже стала. І я вже почав нервуватися, думаю, що це воно таке? Чи це травма, чи це якийсь жировик? І я звернувся до хірургів, мене направив в онкодиспансер. В онкодиспансері виявилося, що гуля в мене не одна, що не з цієї сторони. Над ключицею, під мишками, в груді дуже багато, і мені зразу поставили діагноз. І вимагало, щоб я зразу негайно почав лікування. Після встановлення діагнозу почалося термінове лікування. Я пройшов, в общем, 6 курсів хіміотерапії складної, біокопіскалірований. Після 4-го курсу ефект від хіміотерапії він зупинився. Просто, але було вирішено продовжити хіміотерапію. Коли я закінчив лікування, я зробив ПЕТ-КТ в Києві, де було, звісно, збільшені розміри, тобто ефекту вже від хімії не було. Але тоді я підхопив пневмонію і було вирішено, що це запалення легень дає на збільшення лімфоузлів. І була назначена протизапальна терапія і через 3 місяці повтор комп'ютерної томографії або теж ПЕТ-КТ. В Києві хлопцю пояснили, що ці 4 місяці після першого лікування ремісії не було. Хвороба лише прогресувала. Максим особисто веде збір коштів для лікування на сторінці у Фейсбук та щоденно звітує, скільки зібрали. Так як потрібна трансплантація, мене під контроль бере Київський центр трансплантації кісткового мозку, і він назначає повністю лікування. Все і повністю його контролює, хоча я навіть буду проходити його в Київському інституті раку. Бо назначена дуже дорога схема лікування, і ДЖЕФ, вона називається, один курс, як мені пояснили, якщо все купляти самому, 40 тисяч гривень. Потрібно 2-3 курси автотрансплантації, яка невідомо скільки коштує, від 150 тисяч гривень. Звісно ж, знову ускладнення, обслідковування, і назначили ще підтримуючу терапію брентуксимабом, тобто препарат Ацетрікс, один флакон, якого коштує 40 тисяч гривень. Це протягом півроку або протягом одного року, і невідомо, скільки цих флаконів потрібно. Я навіть не знаю, яка сума потрібна, я навіть не впевнений, чи ми вкладемося в 500 тисяч гривень. Ну, зараз я поки збільшив суму збору до 250 тисяч гривень, а там уже в процесі лікування будемо думати і дивитися. Максим просить усіх небайдужих врятувати йому життя та допомогти в боротьбі з хворобою. Усі реквізити вказані на екрані.